розкидані речі. У нас тут є перекладач уже наш особистий. Два вже є перекладача. Вже два? Вже два. Два особистих перекладача. Пісня про те, що... Блін, а зовсім ніхто нічого не розуміє слова. Так? Да? Ну ти то ясно розумієш. Серйозно всім? Та писанка ще називає «Порез жуца не жече». Серйозно розумієш, так? Да? Назву переклала. А, назву. Пісня про... Да, да, але... Просто цікаво, як це. Це так само, як ми, мабуть, чуємо польську музику. Воно так само, да? Так само люди чують наш, чи може краще.
дитинство. Радів там лишився, лежуся. Нас немає. Дякуємо вам дуже.